Раді запропонували обмежити роботу хостелів в Україні. Київрада звернулася до Верховної Ради з проханням ввести контроль над хостелами і обмежити їх розміщення у житлових будинках. Відповідне рішення Київради 175/3182 опубліковано в газеті «Хрещатик» 3 листопада, передає агентство «Інтерфакс Україна». У Київраді уточнили, що склалася на ринку послуг тимчасового проживання в Києві і інших населених пунктах України ситуація на сьогодні виглядає загрозливою. Останнім часом почастішали випадки використання житлових приміщень в якості об'єктів тимчасового розміщення, так званих хостелів, міні-готелів, приватних гуртожитків, що, безумовно, призводить до порушення прав інших мешканців будинків, які проживають в суміжних з хостелами приміщеннях, йдеться у зверненні. Виходячи з цього, депутати Київради просять Раду визначити правовий статус хостелів і подібних об'єктів надання послуг тимчасового розміщення, розробити чіткий порядок реєстрації, розміщення та функціонування на території населених пунктів і, таким чином, виключити або жорстко регламентувати розміщення хостелів в житлових будинках. Також депутати просять ввести механізм контролю над діяльністю хостелів, розробити дієву систему штрафів і інших санкцій за порушення зазначеного порядку. За матеріалами сайту news.gr.com.